Пане Сергію, про Покровський напрямок з надією великою. От зараз ми, ну знаєте, хочемо почути і чіпляємося так от за ці формулювання, ці слова. Хоча, можливо, Рьопке, ну, той аналітик, якому не завжди хочемо вірити, або від якого не завжди приємні, так би мовити, нам якісь висновки ми чули і бачили. Але от зараз вірити хочеться. Скажіть, будь ласка, що фактично відбувається тут? Чи ви погоджуєтеся із тими висновками, які Більд публікує? Значить, ну, користуючись нагодою, по-перше, хочу привітати всіх причетних до воєнної розвідки України. От, побажати їм міцного здоров'я і успіхів в їх справі. От, спільною боротьбою ми обов'язково переможемо. От, стосовно вашого питання, хочу наголосити, що ну, там, де наша бригада тримає оборону, хочу розказати, бригада в складі тактичної групи «Красногорівка». Приблизно той напрямок, близько, все це дуже поєднано. То хочу сказати, дійсно підтвердити, що ми спочатку пригальмували їхні просування, їхні ці штурми, спроби, ну і штурми, да, штурми, а наступ. О, а наразі зараз ми їх виснажуємо і дуже виснажуємо, дуже продуктивно. От, незважаючи на ту велику кількість піхоти, цієї постійної піхоти, яка постійно йде, от кожен день її стає менше, і практично підрозділи, бригади і приданих придані підрозділи, от тримають лінію оборони, ну не просто героїчно, знаєте, а ну з високою долею майстерності і професіоналізму, отак скажу. Тобто грамотні продумані кроки, продумані комбінації в плані підходи захисту, мінування, побудова нових позицій, засідок і таке інше, воно дає свої результати. О, і за минулу добу у нас було ліквідовано близько 70 окупантів. Сьогодні вже більше ну, приблизно 50 нараховано. Ну, день не закінчився, тому, мабуть, цифра буде більше. За Києвом 16:36. І зараз ось цікаво, що в останні дні повідомлення про броньовану техніку, що менше знищується її, але, ну, якщо не рекордні, то дуже високі показники знищення живої сили росіян є у звіті Генштабу. 1270 з невеликим от зараз цього в цей день, і це дуже високий показник, майже 1300. Чому так? А тому що техніку практично не використовують. Відкритому, на відкриті ділянки вони не виходять. Вони розуміють, що це ненадовго, і техніка, вони ж, наскільки я пам'ятаю, там цифра вже тільки танків більше 8 тисяч знищено от, за ці два роки. От, і у нас також були спроби, от, при цьому штурмі, у цьому, коли починалось, була спроба піти танковими колонами, такі три колони йшло, але це все було дуже недовго. Тобто половина була знищена, половина підбита, втекла. От, і надалі вони от саме використовують піхоту в більшості. Uh-huh. От коли ви бачите цифри знищеної піхоти, це значить, що у них завжди оце, збільшилась кількість ну, штурмуючих окупантів. На підтвердження ваших слів, слова українського президента, ситуація на Покровському напрямку непроста. Не хочу говорити завчасно про покращення. Ситуація впродовж останніх кількох днів була дещо кращою, ніж до того, однак вона залишається непростою. Це заява президента України Володимира Зеленського в інтерв'ю українським журналістам. Глава держави наголошує, не хочу робити обнадійливих заяв до стабілізації ситуації на найгарячішому наразі напрямку боїв. Пане Сергію, але от є повідомлення, Більд пише, та, про такий цікавий технічний гібрид, про те, що до FPV-дрона з більшою ефективністю, вочевидь, ніж це відбувалося раніше, приєднали автомат. Чи така зброя дійсно може показати себе гарно у бою? Які надії українські військові на неї покладають? Чи можна тут ну, якось сподіватися на результат? Знаєте, я що скажу? Це чисто суб'єктивна моя думка. У нас багато чого є цікавого. Краще менше про це говорити в ефірі. Угу. Тому що наші майстри
Це, ну, кожному можна давати нагороджувати державними преміями за те, що вони придумують кожний день, як краще відбивати атаки, як краще знищувати ворога, його техніку. І тому, а вже ж все, що стріляє, все, що може наносити шкоду супротивнику нашому, от оце все це ефективно. Стріляє зверху автомат, добре, щось ще інше придумують. Ну, значить, це все тільки на користь. От це тільки можна, ну, схвалювати. Чому? Ну, по-перше, дрон вилітає і він відлітає від наших позицій, іде, скажімо, розташування ворога. А це значить вже безконтактний бій, і тут не задіюється жива сила наша. Угу. Це вже добре. От, і в майбутньому так воно і буде, що технології, науково-технічний прогрес, він все ж таки завжди брав і бере верховенство над старими методами, старим озброєнням. От, у росіян воно ж традиційно, ці піхотні штурми, 50 грамів наркомовських і таке інше. І погрози, шантажування, розстріли своїх, там, питки, катування своїх же підлеглих командирами. Розумієте, оцим вони беруть. Ну це, як правило, працює тільки короткочасно, і воно не може триматися дуже довго. В результаті все одно воно паде і зіграє проти них. Пане Сергію, QR-код на зараз на екрані, його бачать наші глядачі. Традиційно є збір, і я хочу, аби ви наголосили на тому, на що мають бути спрямовані ці кошти. Значить, доповідаю всім, хто нас чує, що от саме завдяки оцим зборам, донатам, які ми збираємо, і можемо закупляти собі необхідне обладнання, комплектуючи до FPV-дронів і також до наших засобів РЕП. І завдяки цьому цілодобово ми знищуємо велику кількість безпілотників ворога, тобто деактивуємо їх до того, як вони долетять ще до наших позицій. От, цифра за минулу добу – це було 96 деактивованих безпілотників ворога. Це більша половина тих, що до нас долетіло. І так кожний день. Від 70 до 100 одиниць ми деактивуємо. А це значить, вони не виконують свою задачу, значить, вони не принесли якусь біду нашим хлопцям і дівчатам. От, ну, так от. Так що дякую всім, хто долучається. Це дуже дійсна допомога, яка нам край потрібно. Це велика важлива допомога, і в ній є ефективна кожна гривня, яку ви задонатите. Тому, будь ласка, не обминайте такої можливості зараз допомогти українській армії. QR-код на екранах. Я, пане Сергію, хочу вас запитати про близькі ділянки, ну, не дуже віддалені ділянки фронту. Це, можливо, не напряму ваші сусіди, але все ж таки це теж, ну, фактично Донбас, Часів-Яр і Вугледарський напрямок. Вугледар і в одному, і в іншому місці напруження зростає. Щодо Часового Яру повідомлення навіть, що росіяни намагаються якісь позиції через канал здобувати, тому що там оця водна штучна така споруда є лінією розмежування на сьогоднішній момент, фортифікаційною фактично лінією. І Вугледар, який, ну, трохи чи не готовий замінити за інтенсивністю зараз Покровськ. Що я можу тільки сказати? Значить, я сам бачу, як у нас працюють командуючі. Командуючі ОТУ, ОСУ, головнокомандуючі, які практично постійно в військах. Тобто, ну, це не секрети, всі це добре знають. От. А про що це, чому це так відбувається? Тому що вони постійно передбачають всі можливості, всі ситуації, які можуть, як може розвиватися та чи інший напрямок, де ворог накопичує якісь сили і що може бути. Тому в цьому плані от тут треба тільки як-то покладатися на наше командування, і я думаю, що все буде добре. Коментувати щось, ну, взагалі не в моєму стилі, тому що ворог дуже уважно слідкує за любими новинами, які ми в ефірі даємо, і вони цим користуються. Це було також, коли вони там активно штурмували на Покровськ. Багато хто кричав, там зрада, все пропало, здали, і вони на цій ейфорії йшли далі. Бачите, самі українці що кажуть. Тому скажу так,
все під контролем максимально, незважаючи ні на які труднощі, які є сьогодні на полі бою. Командування Збройних сил на місці і, скажімо так, вони справляються з тими задачами, які перед ними стоять. Пане Сергію, і ще один момент. Скажіть, будь ласка, от у відчутті на практиці передової ви відчуваєте, доходять, коли оці хвилі знищення, не знаю, великих складів, як зараз детонує уже другу добу на Воронежщині, так, поруч із недалеко там від Воронежа, великий склад боєприпасів, який був задіяний в логістиці в напрямку фронту, чи коли вибивають там, не знаю, нові заводи з переробки нафтопродуктів, от відчувається на передовій, що у росіян стає чогось менше після таких великих ударів на території тимчасово окупованій українській або по російській території? Я можу сказати таким чином, що всі ми, я кажу за себе, за своїх побратимів, дуже уважно слідкуємо за тим, що відбувається. І ми дуже раді, коли там воно палає, горить і, скажімо, і вже не зможе потім бути використане проти України. Проти наших людей. Тому безпосередньо на нашій ділянці скажу, що поки що ворог активний, має сили. В першу чергу це піхота. Обстріли також продовжуються наших позицій. Тому в тому числі застосуванням КАБів. Тому скажу так, що ми розуміємо, ми не дурна нація, ми добре розуміємо, що ця комплексна боротьба, вона все одно дасть ефект. Ну, поки що треба кожному на своєму місці робити свою роботу. Що ми її продовжуємо. І робити більше. Дякую дуже вам. Спасибі, пане Сергію, за сьогоднішню розмову. Спасибі за звитяжну службу. І ще раз нагадаю, шановні наші глядачі, бачите QR-код, донатьте. Це допомагає українським Збройним силам. Сергій Цихоцький був на прямому зв'язку зі студією. До побачення.